Депутати розглянули заяви Михайла Головка щодо поновлення його на посаді голови Тернопільської обласної ради. Для цього зібрали позачергову сесію. До участі у пленарному засіданні зареєструвалися 35 депутатів. На початку роботи сесії головуючий Володимир Болєшук зачитав рішення Львівського апеляційного суду, який поновив на посаді голови обласної ради Михайла Головка. Також повідомив депутатів про те, що від Михайла Головка на адресу обласної ради надійшли дві заяви з вимогою поновити його на посаді. 1 серпня в обласну раду надійшло рішення суду, в якому чітко написано поновити Головка Михайла Йосовича на посаді голови Тернопільської обласної ради з 27 жовтня 2023 року. Головко звернувся з заявою, щоб ми виконали рішення суду, поновили негайно його на посаді. Ну, крім того, я там видав ще розпорядження про виплату коштів, у нас коштів немає, ми надіслали в адміністрацію, вони там будуть шукати. Тобто всі дії, які передбачались для виконання суду, ми зробили. Заява адресована Тернопільській обласній раді. На підставі цієї заяви я зібрав на понеділок президію, і в понеділок 5 числа наступна заява надійшла. Президія прийняла рішення, що винесе розгляд цих заяв на сесію обласної ради. Тому що повноваження є депутатів призначати, звільняти голів обласної ради. Заяви Головка депутатам надіслані, вони ознайомилися. Апарат обласної ради підготував інформацію стосовно, що обласна рада зробила ще 1 числа для виконання рішення суду. Все і прийняли відповідно відповідь йому на ці його заяви. Всі дії передбачені є в нашій відповіді, яку ми депутатським корпусом схвалили текст відповіді і надішлемо Головку. За словами Володимира Болєщука, у відповіді депутатів йдеться, що рішення суду є остаточним документом, згідно з яким Михайла Головка поновили на посаді і не потребує якихось додаткових рішень, зокрема й обласної ради. Михайла Головка на сесії не було. Телефоном він пообіцяв, що прокоментує ситуацію Суспільному згодом. Тернопільський правозахисник Павло Ворода прокоментував рішення сесії обласної ради від 1 серпня цього року повторно звільнити Михайла Головка з посади голови облради. З часу ухвалення судом рішення про поновлення працівника на роботі роботодавець зобов'язаний виконати це рішення суду, оскільки воно підлягає до негайного виконання. Зокрема, він повинен видати наказ про поновлення працівника на роботі та надати йому можливість фактично виконувати свої попередні обов'язки. Звільнити звільненого працівника так є неправильним, тому що це не підпадає закону. Звільнити можна працівника, який працює. Тепер Тернопільська обласна рада, враховуючи скасоване рішення судом, так повинна вирішити питання, по-перше, про поновлення на роботі, тому що друга частина рішення була про поновлення на роботі. Треба було прийняти рішення про поновлення на роботі, ознайомитися з цим рішенням голову обласної ради, допустити його до виконання обов'язків і після цього вирішити питання про припинення дострокового його повноважень. Нагадаю, 26 жовтня 2023 року депутати облради проголосували за звільнення Михайла Головка, підозрюваного в корупції, з посади голови обласної ради. Михайло Головко звернувся до суду. 1 серпня цього року Львівський адміністративний суд ухвалив рішення на його користь. Цього ж дня депутати обласної ради вдруге проголосували за звільнення Михайла Головка. Це рішення підтримали одноголосно. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.